Спочатку цього відео хочу сказати дякую інтернет-магазину Pixophone за те, що вони надали цей гаджет нам на огляд. Вони також, як і ми, торгують китайською електронікою. Крім цього, смартфонами Google Pixel, айфонами і так далі. Тож, якщо вам треба, можете до них звертатися. Привіт, мої улюблені пиріжечки! Ну що, сьогодні будемо смажити пиріжечки на смартфоні OnePlus Ace 2 Pro, він же у майбутньому OnePlus 11T. Ну що, мені здається, за такий вступ я 100% заслуговую на вподобайку. Так? Ну, пиріжечки, це вся тема. Ні? Ну, добре. Ну, поставте хоча б вподобайку за спойлер. А взагалі-то я не жартую, тільки уявіть, всередині цього смартфона аж 1 терабайт постійної пам'яті, що, в принципі, вже, мабуть, є нормою для китайських смартфонів. Раніше ми цьому дивувалися, а зараз я цьому не дивуюся. А ось 24 гігабайти оперативної пам'яті? Це взагалі законно? Раніше такого ще не було. Було 16, було 18, а тут цілих 24. А якщо я вам скажу, що можна додати ще віртуальної оперативки 8 гігабайтів і загалом буде 32 гіги, та у мене на компі немає стільки. Коротше, друзі, влаштовуйтесь затишне місце, приготуйте свій улюблений напій, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я вам обіцяю найцікавіший контент, який ви побачите сьогодні. Так, хлопці, я вже... прочитайте, що тут написано на цій чашці. Мені з магазину кажуть, що ніхто нічого не купує, і типу я там погано відпрацьовую свої гроші, погано рекламую продукцію. Я такий, добре, кажу, добре, я виклик прийняв. Зараз ми з вами зробимо рекламу павербенків, найкращих паверів за свої гроші, так, щоб вони потім закачалися, там всі вихідні сиділи, не виходили з того офісу, приймали ваше замовлення. Я знаю, що ви їх полюбляєте купити там по 2, по 5 штук, тим більше, що ціни у нас реально найнижчі в Україні, тут прямо роблю наголос. Є 3 варіанти. Перший, ємністю 30 тисяч мАч і потужністю 22,5 Вт. Другий, 20 тисяч мАч і потужністю 22,5 Вт. І третій варіант такий, знаєте, люксовий, 20-ка з потужністю 20 Вт і дисплеєм. Ще раз, ціни найнижчі в Україні. І на один з них я робив окреме відео в моєму тиктоці, тож хто хоче ознайомитися з ним більш детально, можете перейти і подивитись. Всі посилання я залишу в описі. Вдалої вам купівлі. І вірю, що цього разу у менеджерів до мене не буде аніяких питань. Тим більше, що павери в наявності, є гарантія в Україні, все, як ви любите. Ще раз, вдалої купівлі. Повертаємось до новин. Для ясності картини, що собою являє OnePlus Ace 2 Pro, давайте зайдемо на e-каталог і додамо до порівняння ще декілька смартфонів. А саме його конкурентів. Xiaomi 13T, Realme GT 5, і його попередника OnePlus Ace 2. Таким чином, протягом всього відео ви зможете дивитись на їх технічні характеристики і робити власне порівняння. Повірте, це буде зручно, бо ми збираємось пройтись по всім пунктам. Почнемо, як завжди, з нудятини. Розпаковка! Всередині фірмової коробки, крім самого смартфона, ви знайдете прозорий чохол, USB-кабель, голку, і блок живлення потужністю 150 Вт. Чесно кажучи, чохол могли покласти трохи серйозніше. А тут він звичайний, сяомішний, дешманський. Пам'ятаєте, який клали в OnePlus 9RT, який клали в Realme GT Neo 2? Таке серйозне прямо. А тут, ну це ж вартість там скільки? 50 центів. Ну добре, хоча б захисну плівку на екран поклеїли. Причому з непоганим олеофобним покриттям. Однак, друзі, кажу вам, як є. Я роблю його тестом десь 4-5 днів, і він повністю у мене вже в мікроподряпах. Ну, це захисна плівка. Тому, якщо ви раптом наважитесь придбати собі цей смартфон, щиро раджу купити до нього одразу нормальну захисну плівку. Не дивлячись на пафосний припис про у назві, цей смартфон все одно, як і всі інші молодші флагмани, отримав каркас з пластику. І, чесно кажучи, це мене трохи дивує, коли Moto Edge 40 вартістю 14 тисяч гривень має каркас з металу. Чому так? Задня панель виконана зі скла, яке добре так збирає відбитки пальців. Тобто загалом все доволі банально, окрім місця знаходження фірмового перемикача звукових профілів. Раніше він був на правій грані, тепер його перенесли на ліву. Чомусь. Тобто якщо ви є фанатом бренду OnePlus, вам треба буде заново до нього звикати. Смартфон не має офіційного захисту від води та пилу IP67 чи IP68, проте виробник реалізував наступну тему. Він встановив всередину цього апарата окремий чип, який дозволяє працювати сенсору навіть тоді, коли на нього
ньому є волога. Тобто ви зможете без проблем користуватися девайсом навіть в похмуру погоду, коли буде йти дощ. Зазвичай сенсор починає там сам щось тапати, клацати. Ось тут такого не буде. Також хочу відзначити якісний звук зі стереодинаміків. Реалізація плюс-мінус така сама, як на OnePlus 11. Повірте, вам це сподобається. Також Ace 2 Pro отримав такий самий вібромотор, як і у OnePlus 11. А я нагадаю, що він там був по-справжньому флагманський, не гірше, ніж на останніх айфонах. Причому вібровідгук тут використовується усюди в системі, куди б ви не пішли, який би жест не зробили, є оцей приємний цокіт. Цок, цок, як молоточком, цок, цок. Розумію, ця тема далеко не для всіх. Випускається Ace 2 Pro в двох кольорах. Aurora Green, як в моєму випадку, і Titanium Grey, як не в моєму випадку. Також, мабуть, варто зазначити, що він не дуже легкий. Його вага становить 210 грамів, і це при тому, що його каркас, як я казав раніше, виконано з пластику. Тобто він важить, як справжні топові флагманські смартфони, у яких там і метал, і скло, і бездротова зарядка є, і є п'ятикратний оптичний зум, це все. Але до цього ще можна звикнути. Чого я не можу сказати за фірмовий блок камер. Якщо він вам не подобається з самого початку, повірте, він вам ніколи не сподобається. Припустимо, я на нього дивлюся, ну так, це не типово, так, це по OnePlus-івськи, є своя фішка. Однак, ну, блед, навіть Realme 10 Pro Plus, на мій погляд, виглядає набагато симпатичніше. Однак, це суб'єктивно, тому можете написати свою думку з цього приводу в коментарях. А я тим часом прийду до дисплея. І це, мабуть, одна з найсильніших сторін цього смартфона. Нагадаю, що звичайний Ace 2 має матрицю від компанії Tianma. Цей же має флагманську панель від компанії Boe. Ну, майже флагманську, бо тут все ж таки немає підтримки функції LTPO. Проте сенсор працює навіть коли він мокрий. Якщо говорити більш детально, цей дисплей пропонує матрицю Super AMOLED, 10-бітні кольори, частоту розгортки 120 Гц і пікову яскравість 1600 ніт. Однак ситуація тут така сама, як і у більшості флагманів. Оці всі 1600 ніт, їх можна побачити виключно при перегляді HDR-контенту. Звичайна яскравість 550 ніт, ось, і якщо ми не беремо до уваги HDR-контент, 1200 ніт. І цього, в принципі, достатньо з головою для того, щоб можна було без проблем розглядіти, що там у нас відбувається на дисплеї, навіть у яскравий сонячний день. Наостаннім залишається питання шим. І хочу вам сказати, якщо увімкнути технологію DC Dimming, правда, в налаштуваннях вона називається трохи інакше, показники вас обов'язково порадують. Не можу сказати, що це найкращі значення, які я бачив, проте їх буде достатньо для того, щоб ваші очі не втомлювались. Ще одна дуже важлива деталь, про яку я хочу вам розповісти, це місце розташування сканера відбитків пальців. Бачите, ви його розташували трохи нижче центра і набагато вище звичайного місця розташування сканера відбитків в смартфонах від компанії OnePlus. Хто раптом ще не в курсі, нещодавно Карл Пей в своєму інтерв'ю розповідав, чим вище знаходиться сканер відбитків пальців, тим дорожче собі вартість смартфона. Це пов'язано зі складнощами при проєктуванні комплектуючих всередині смартфона. Коли він знаходиться вище, там треба розташовувати відповідні компоненти, батареї і так далі. Коротше, коли сканер знаходиться нижче, це дешевше. Що стосується практики, я вам так можу сказати. Звикнути можна і до першого варіанту, і до другого. Однак, коли він знаходиться вище, вам не треба перекладати смартфон в руки, типу, для того, щоб достати до сканера. Ви просто як тримали смартфон в руці, так ви просто і прикладаєте палець. Розумієте, так, про що я кажу? Вам не треба буде робити зайвий рух. Спрацьовує він, в принципі, так само чудово, як і на всіх інших пристроях від холдингу BBK. До нього питань взагалі немає. Підсумовуючи, хочу сказати, що в цілому дисплей мені дуже сподобався, кольори відмінні, ну все, просто жодних питань. Однак, ви все одно маєте знати, що це не ультрафлагманська матриця. Це крута матриця для молодшого флагмана. Ще одним вагомим нововведенням Ace 2 Pro став його процесор. Раніше був Snapdragon 8 Plus Gen 1, тепер завезли Snapdragon 8 Gen 2, ще й з якоюсь матьорою системою охолодження. Взагалі, зі слів компанії OnePlus,
Це один з найкращих ігрових смартфонів сьогодення. Однак, чесно кажучи, практика показує трохи інші результати, і це мене бентежить. Так, в синтетичному тесті AnTuTu він дійсно набирає 1 мільйон 650 тисяч балів, і це вражає. Однак, кому потрібні ці синтетичні тести? Особливо, коли деякі з них смартфон взагалі не може пройти до кінця. На половині шляху вилазить повідомлення, що він перегрівся. Добре, все це не так важливо, як реальна практика. Вмикаємо всі улучшайзери, ставимо продуктивний режим і поїхали. Я грав в Genshin Impact на ультраналаштування графіки приблизно 1 годину. І картина була наступною. Перші 15 хвилин гри інколи були просадки навіть до 40 FPS. Але після цього ситуація трохи стабілізувалася, і ми отримали бажані 50-60 FPS, але не стабільні 60 FPS, от в чому справа. І я розумію, якщо при цьому корпус пристрою був ледве теплим, однак, друзі, це не так. Екран гріється до 48-49 градусів, і я вам скажу, що так грати не зовсім комфортно. Мені ця ситуація дуже нагадала останні айфони. І 15 Pro, і 15 Pro Max у вимогливих іграх дуже сильно нагрівається. І знов таки грати можна, однак робити це не дуже комфортно. І в такому випадку я хочу задати резонне питання виробникам. Навіщо всі оці Snapdragon 8 Gen 2, якщо ми говоримо за ігрову продуктивність? Якщо попередник Snapdragon 8 Plus Gen 1 з іграми справляється краще. Я вам скажу навіть більше. Згадайте, як з цією грою впорався Xiaomi 12T, всередині якого встановлено чіп Dimensity 8100. Там реально були стабільні 60 FPS, а тут 40 FPS, 50 FPS, ще й корпус гарячий. Ну, якось не камільфо. Ну і останньою відмінністю від Acer Duo стала надшвидка зарядка. Раніше було 100 Вт, тепер завезли 150 Вт. Причому треба зазначити, що перший Ace теж підтримував 150 Вт. Однак ємність акумулятора там була 4,5 тисячі, якщо я не помиляюся. Тут 5000 мАч. І заряджається він дійсно дуже швидко. Повна зарядка займає там близько 19-18 хвилин. А перші 50% взагалі там вони натікають там за 7-8 хвилин. Ви там пішли кудись каву попили чи чайок, і все, у вас там смартфон повністю заряджений. Однак бездротової зарядки, як ви розумієте, тут немає. І мою думку з цього приводу ви точно знаєте. Краще виробник запропонував 100 Вт і бездротову зарядку хоча б там на 15 Вт. Хоча б на 15, і все, всі були задоволені. Це був би тоді майже справжній флагман. Однак, ні. Виробнику треба, щоб це був саме молодший флагман. А що стосується часу автономної роботи, тут результати плюс-мінус такі самі, як і у OnePlus 11. Різниця між ними може там 5% за рахунок того, що у 11 є підтримка функції LTPO. Однак на практиці, як ми бачимо, різниці майже немає. Можете розраховувати на один робочий день, навіть якщо ви будете активно користуватись смартфоном. Якщо не активно, то півтора дні. Ну, такі стандартні показники. Все інше, друзі мої, плюс-мінус таке саме, як і у звичайного Acer Duo. Основна камера у нас флагманська від компанії Sony, IMX890 з оптичною стабілізацією, плюс надширококутник на 8 мегапікселів, плюс 2 мегапікселі макро. Оці дві затички, чесно кажучи, вони не дуже потрібні. Хоча надширококутник, в принципі, більш-менш ще нормально знімає. Давайте більш детально зараз вам про це розповім. А для того, щоб вам було цікавіше, я зроблю порівняння з нещодавною новинкою від компанії Xiaomi. Модель 13T. В принципі, я і не сумнівався, що і вдень, і вночі OnePlus впорається краще за свого конкурента, тому що сам сенсор у цього смартфона набагато краще. Плюс налаштування від Hasselblad, хоча вони про це ніде тут не пишуть, однак ми знаємо, що китайці вже навчилися робити такі самі налаштування, як у цієї компанії. Не віддаючи за це всі гроші світу, як вони роблять в старших флагманах. Причому справа тут не тільки в деталізації, але і в скінтоні. Подивіться, як на мене, це небо і земля. І це при тому, що звичайний Xiaomi 13T впорався краще, ніж звичайний Xiaomi 13. Тобто це теж доволі непоганий камерафон. Також варто зазначити, що за допомогою цього смартфона можна знімати непогані портретні фото. Навіть у важких умовах. Ви тільки подивіться на цей приклад. На ширококутник, як я вже казав раніше, просто звичайний. Якщо робити порівняння з 13T, вони плюс-мінус на одному рівні. Тому я не думаю, що на нього варто витрачати багато часу. Те саме стосується і фронтальної камери,
камера на 16 мегапікселів. З її допомогою можна отримати непогані фотографії, однак все ж таки це не флагманський рівень. І вона все ще не вміє писати відео в 4К. Тож, якщо ви займаєтесь відеоблогінгом або пишете тіктоки на фронтальну камеру, ну, навряд чи цей смартфон вам підійде. А ось на основну камеру, навпаки, можна записувати доволі якісні відео. Причому навіть в портретному режимі. Подивіться, алгоритми майже не помиляються, і я хочу зауважити, що зйомка була нелегка. Мій син постійно кудись біг. Без портретного режиму відео теж якісне, причому можна писати не тільки 4К 30 кадрів на секунду, а й 4К 60 кадрів на секунду. Якість запису звуку мені теж сподобалась. Слухайте самі. На жаль, у мене не було під рукою звичайного Ace II для того, щоб їх порівняти, і щоб я вам сказав, наскільки став краще або не став краще знімати Ace 2 Pro. Однак, чисто теоретично, версія Pro могла показати трохи кращі результати виключно за рахунок нового процесора Snapdragon 8 Gen 2 і його алгоритмів обробки зображення. Ну і можливо, ще мікрофон став записувати звук трохи краще, бо він тут реально добряцький. А якщо брати загалом, серед усіх молодших флагманів це дійсно один з найкращих камер. Ну, якщо брати до уваги виключно основну камеру, бо вона тут прямо топчик. Ну і останнє, не менш важливе питання за ті, що я вам вже розповів. Що у нього з програмним забезпеченням? Це ж Китай, це не глобальний OnePlus 11T. А ситуація рівно така ж сама, як і з попередником. Смартфон приїжджає з Китаю з локальною прошивкою. В принципі, Google сервіси працюють, Android Auto не працюють. Оці всі болячки, які є в китайських версіях OnePlus, вони тут теж маються. Однак, є російська мова, є англійська мова, немає, на жаль, української мови. Якщо ви на це раптом готові піти, в принципі, можна ризикнути. І ризикнути двічі, тому що ви ж пам'ятаєте, так, що китайські версії нових смартфонів OnePlus, Realme і так далі блокуються за межами Китаю. Поки що я встановив сим-карту, він працює нормально. Що буде з ним через тиждень, два-три, на жаль, я гарантувати нічого не можу. Єдине вирішення цього питання, ну, якщо брати до уваги мій досвід, дочекатися глобальну версію цього смартфона, а саме 11T, і встановити прошивку з нього на китайці. І тоді проблеми теоретично не має бути. Однак теорія від практики все ж може відрізнятись, і живий тому доказ смартфон OnePlus Ace 2 з його датчиком освітлення. Ви пам'ятаєте цю проблему, і виробник ніяк її не вирішує, тому що в них чисто фізично різні датчики освітлення з глобальною версією. І люди весь цей час живуть з цією проблемою, на жаль, не знають, як її вирішити. І ніхто не знає, як її вирішити. Тож, остаточне рішення, як завжди, приймати тільки вам. Ну і останнє питання, яке я сьогодні хочу закрити. Що ж там з тією кількістю оперативної пам'яті? 24 ГБ плюс 8 її в віртуальній пам'яті можна накинути. На що це впливає і як це реально працює. Давайте встановимо сюди купу додатків і спробуємо їх запускати почергово, а потім дивитися, як цей смартфон буде завантажувати їх з фону. І для того, щоб це було показово, я візьму інший смартфон OnePlus Ace 2V, на борту якого 12 ГБ оперативної пам'яті, не 24. Ну і подивимось на різницю в роботі між ними. Попередньо я завантажив на обидва смартфони по 20 однакових додатків. Будемо відкривати кожен з них по черзі і спостерігати за тим, який зі смартфонів буде справлятися швидше. І паралельно дивитись на те, які додатки працюють в фоні, а які почали вивантажуватись. Думаю, логіка достатньо проста. Тож, яку картину ми бачимо на цей час? Як бачите, швидкість відкриття додатків у них плюс-мінус однакова. Тож, не бачу сенсу це якось коментувати. Однак, після відкриття 10-го додатку, Ace 2V почав вивантажувати перший. Тож, по суті, для нього це межа. В той час, як Ace 2 Pro може легко продовжувати свій шлях. Ну що ж, давайте дивитись, коли йому нарешті стане важко. Справа в тому, що з першими 20 додатками він впорався взагалі без проблем. Тобто, друзі, це означає, що ви можете без проблем тримати в фоні цілих 20 додатків. Однак, це ще не межа. Рухаємось далі. 30 додатків працюючих в фоні теж не змогли його здолати. Рухаємось далі.
Скажу чесно, на 35-му додатку я не витримав і вирішив зайти в ігри Genshin Impact, а після неї в Honkai пограти трохи і подивитись, як смартфон буде реагувати на ці дії. І тільки після деякого часу гри нарешті додатки почали вивантажуватись з пам'яті. Друзі, сподіваюсь, ви розумієте, що це майже нереальні сценарії. Хто в здравому глузді буде запускати 35 додатків? Добре там, якщо будуть всі додатки рівня Genshin Impact і у цього Honkai, 10 штук точно зможуть в фоні працювати. Тобто ви можете там фармити в одній грі, там щось в іншій, в третій, п'ятій, там читінгом займатися, там якісь там коди прописувати. Я не знаю, як там грають в ці ігри. Коротше, справа в тому, що це справжній монстр. Тобто для тих людей, які реально хочуть, щоб всі додатки на його смартфоні трималися в фоні, тобто постійно працювали, на постійній основі. От для тих людей і створений OnePlus Ace 2 Pro з 24 гігабайтами оперативної пам'яті. Для мене це справжня дикість, і я реально вважаю, що 8 гігабайтів вистачає з головою. Для повсякденного користування звичайної людини 8 гігів достатньо. Ну що, друзі, в принципі, у мене на цьому все. Давайте дивитись на ціну в Китаї, і після цього я буду підводити підсумки. Офіційний прайс починається з відмітки $410 за версію 12256. Вартість інших варіантів пам'яті перед вашими очима. Загалом, суто технічно, це непоганий смартфон, і він мені більше сподобався, ніж не сподобався. Звісно, що він не ідеальний. Припустимо, реалізація процесора Snapdragon 8 Gen 2 тут далеко не найкраще, хоча виробник нам обіцяв іншу картину. Можливо, в майбутньому він виправить цю проблему, бо я робив тест на першій прошивці. Також, якщо вже до нього чіплятися, тут USB версії 2.0, тож про швидкісну передачу даних можете забути. Нагадую, що є вже версія 3.0, чому її сюди не встановили, я не знаю. Є навіть версія 3.2, а тут всього-навсього 2.0. Ще мені не дуже подобається ситуація з пластиковим каркасом. Якщо ваші браття-китайці в своєму Moto Edge 40 можуть встановити металеву раму за $400, чому ви цього не можете зробити і підкреслити флагманість свого продукту? І те саме можу сказати про бездротову зарядку і про вологозахист. В Moto Edge 40 за $400 все це є. Там навіть він дешевше коштує. Я ж кажу, там можна купити його за 14 тисяч гривень. Ось, а тут цього немає. Все, що тут є, це крутезна основна камера, крутезний дисплей, ось, ну і типу крутезний процесор. Ось такі мої думки про OnePlus Ace 2 Pro. Своїми, як завжди, ви зможете поділитись в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, якщо воно вам сподобалось. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось. Так, друзі, що стосується наших зборів. По-перше, нам прислали ще один невеличкий звіт. Там наші військові закупили гуму для пікапів. Ви можете подивитися зараз на цей звіт. І після цього я продовжу. Бажаю всім міцного здоров'я, друзі. Приїхали нам колеса на 3 військових пікапи, придбані за підтримки каналу Android News і його найкращих підписників, за що ми вам дуже-дуже дякуємо. Люди, знайте, ви найкращі. Слава Україні! Друзі, що стосується попередніх зборів, я вами щиро вражений. Я не знаю, де ви знаходите всередині себе оцю витривалість, однак я захоплений вами, що ви її знаходите. Проте, на жаль, це далеко не кінець. Яка у нас ситуація на сьогодні? Спочатку до нас звернулися захисники, щоб ми їм зібрали гроші на FPV-дрони, потім вони кудись зникли, потім вийшли на зв'язок, сказали, що вони там підрозділ змінили і, коротше, все. Тобто на FPV-дрони ми більше не збираємо. Однак, у нас там сума вже є 60 тисяч гривень. Після цього у нас був наступний збір. У нас там завжди є черга. Хлопці зараз працюють на південному напрямку. Дуже серйозна бригада. Шановні підписники каналу Андернюс, звертаємось до вас за підтримку. Нашому підрозділу, який контролює безпеку повітряного простору, вкрай необхідна допомога в придбанні спеціального обладнання, засобів зв'язку та передачі даних, що буде допомагати і сприяти підвищенню ефективності роботи нашої ППО. Ми вдячні кожному з вас. З вами перемога ближче. Ваша допомога безцінна. Вірте в Збройні Сили. Слава Україні!
Зараз я вас прошу, будь ласка, скидайте гроші хоча б там по 20-50 гривень. Там буде немаленька сума, тому що допомога потрібна вагома. Ось, посилання я залишу в описі. Там буде і посилання на банку, і номер картки. Тож приєднуйтесь самі і діліться цією банкою з усіма небайдужими друзями. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! І разом до перемоги!